Майже 300 газових лічильників встановить акціонерне товариство «Рівнегаз» за свій кошт. Їх перелік можна знайти на сайті підприємства. Мова йде про загальнобудинкові прилади, але індивідуальні лічильники безкоштовно отримають деякі господарства. Щодо встановлення індивідуальних лічильників, то підхід в даному випадку слідуючий. Ці лічильники будуть встановлюватися в тих будинках, де вже є оснащення індивідуальними лічильниками більше 90%. Встановлений лічильник спонукає споживачів до економії газу, тож уряд зобов'язав усіх власників газових приладів перейти на облік до 2018 року. Поки що наша область виконує поставлений план. У нас в Рівненській області 256 тисяч 900 абонентів, які споживають природний газ. Із них 88% вже мають облік газу. Час від часу рівняни протестують проти монтажу загальнобудинкових лічильників. Мовляв, не хочуть платити за сусідів, які витрачають більше. Але таких обурених взагалі можуть відрізати від газопостачання. Ті абоненти і ті будинки, які, скажімо, відмовляються від встановлення будинкового вузлообліку газу, попадають під категорію відключення. Багато людей думають доцільно, недоцільно. Ми повинні дотримуватись закону. Закон вимагає приладового обліку, і ми його будемо впроваджувати. Тому підприємство вже розпочало підготовку до встановлення нових лічильників. Поки що роблять заготовки ящики для приладів, а підключити їх планують до кінця цього року. Ірина Михалевич, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».